Не всі можуть дозволити собі придбати або зробити стелаж для розсади, тому що вирощування на підвіконні непросте заняття. Але знаючи ці два головні правила, котрі я вам зараз розповім, розсада буде не гірше вирощеною у стелажі. Перше правило стосується світла. Розсаді для нормального росту потрібно хоча б 12 годин світла на день. На підвіконні у лютому у сонячний день розсада отримує приблизно 8 годин. І це якщо підвіконня, на котрому розсада вирощується, висвітлюється сонцем цілий день. Також треба знати, що сонце на підвіконня світить з однієї сторони, тому розсада нахиляється у сторону світла і буде рости крива. Як все це виправити? По-перше, протягом дня потрібно крутити контейнер з розсадою. Як тільки побачите, що розсада почала нахилятися, то зразу перекрутіть контейнер на протилежну сторону. Або ж можна з протилежної сторони від вікна встановити відбивач світла. Наприклад, з фольги. Тоді розсада буде освічуватися з обох боків і ростиме рівно. А також краще розсаду переставляти з підвіконня, на котре сонце вже не світе, на підвіконня, на котре ще світе. Друге правило стосується температури. Підвіконня, коли день не сонячний, а також вночі, дуже нахолоняє. І якщо контейнер з розсадою буде стояти безпосередньо на ньому, то по-перше, корінням буде холодно і розсада буде повільно рости. А також після поливу на поверхні холодного ґрунту швидко утворюється грибок, котрий називається чорна ніжка, а він швидко підкосить розсаду і вона загине. Як це виправити? Ну, по-перше, потрібно під контейнер з розсадою покласти пінопласт або в декілька шарів гофрований картон і відсунути контейнер подалі від вікна. А на ніч зовсім краще контейнер з розсадою прибрати з підвіконня, а зранку знову ставити. І ось вам доказ, чому краще так робити. Це температура на підвіконні зранку. Як ви бачите, подалі від вікна вона становить 19 градусів по Цельсію, а біля вікна 13 градусів. Це при тому, що зараз у кімнаті 23 градуси. Якщо у вас вдома температура в кімнаті прохолодніша, то і на підвіконні буде ще холодніше. А в сонячний день на підвіконні з температурою все в нормі. 28 градусів на самому підвіконні і біля вікна 24 градуси по Цельсію. При такій температурі розсада добре ростиме. Тепер, якщо ви будете дотримуватися цих простих правил, то на підвіконні можна вирощувати розсаду. Але якщо є можливість, то краще придбати стелаж. У ньому завжди потрібна температура як вдень, так і вночі. Достатньо світла і воно розташоване зверху. Розсада буде рости рівна, а ссылку на огляд свого саморобного стелажу я залишу у першому коментарі під цим відео. Там я розповідаю, скільки я на нього витратив і скільки обходиться підсвічування розсади. Обов'язково подивіться, буде вам дуже корисно. А головне, що у стелажі вам потрібно буде розсаду тільки поливати і підживлювати. А це означає, що у вас буде багато вільного часу, на відміну від вирощування на підвіконні. Я вам бажаю міцної розсади і зустрінемось у наступному відео.